Птахи одеського зоопарку сьогодні у центрі уваги. Там влаштували свято для пернатих. В ігровій формі діти дізнавалися про повадки птахів та брали участь у їх годуванні. Подробиці далі в сюжеті. Маленькі гості зоопарку в ігровій формі вивчають особливості пернатих. Усі охочі мають змогу і погодувати птахів. Я люблю школу. Люблю. Кого ще? Самое главное, чтобы дети были довольны. А если дети довольны, то родители всегда довольны. Мне нравится. У нас очень большая коллекция пернатых, также птицы, это хищные птицы нашего региона, это наша научная специализация. Поэтому мы подумали, что вот в такой игровой форме, в такую хорошую погоду, просто идеальный день, чтобы больше рассказать детям о птицах, о нашей коллекции, вообще о повадках птиц, как они проводят зимовку. Розважально-пізнавальні свята у зоопарку для дітей влаштовують щотижня. Наступної суботи усіх запрошують на день народження єнота. Ми будемо поздравляти торжественно нашого єнота з іменинами. Буде обов'язково поздравительний торт, який буде включати в себе його любимі угощення. Буде велика ростова кукла єнот, зі всіми фотографуватися, обніматися. Тому цей праздник буде посвящений іменно цьому животному, яке дуже цікаве. Свято відбудеться 17 листопада. Катерина Банкова, Євген Ячменцев, 7 канал.